Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Вітаю всіх, хто дивиться нас онлайн, хто буде дивитися нас в відеоперегляді. Сьогодні про дуже цінне, дуже важливе і дуже дороге. Це про віру Божу. У нас місяць віри, і ми будемо говорити про віру Божу. Тема сьогоднішньої проповіді – справжнє багатство. Справжнє багатство. Для мене величезна честь проповідувати на п'ятьох потоках, служити. Вірю, що Господь сьогодні щось скаже для нас особисто. І так читаємо книга Руф, перший розділ, з першого по п'ятий вірш. У часи правління суддів так сталося, що в країні настав голод. Тому один чоловік із Віфлеєма юдейського пішов разом з дружиною і двома синами, аби оселитись на полях Моаву. Ім'я того чоловіка – Єлімелех, а ім'я його дружини – Ноємінь. Їхніх синів двох звали Махлон і Кейлон. Вони були єфравтяни з Вифлеєма юдейського. Отже, прибули вони на Моавські поля і там поселились. Незабаром Єлімелех, чоловік Ноємі, помер, і вона залишилась одна зі своїми двома синами. Вони взяли собі за дружин моавітянок. Першу звали Орфа, другу – Руф. Вони там прожили близько 10 років. Коли згодом обидва сини Махлон і Кельйон померли також, Ноємі залишилась і без обох своїх синів, і без свого чоловіка. І так, перш за все, історія Ноєміні. Давайте ми подивимося на цю жінку. Вона втратила свого чоловіка, перш за все, в чужому краї. Вона втратила двох синів своїх. Вона втратила майно, вона втратила землі, вона втратила все своє батьківське насліддя. І найголовніше, вона втратила свою віру. І ось така розбита, без чоловіка, без синів, без грошей, без нічого, що в неї було, вона захотіла повернутися назад в Вифлеєм. І ось тут історія показує нам нового персонажа – це Руф, моавітянку. І ось ми візьмемо три уроки з цієї книги Руф, з цієї історії. І так, перший урок. Сій слово, де можеш, а Бог знає, де воно вродить. Де взяла віру Руф? Вона й взяла від Ноєміні. Хоч Ноємінь, можливо, і не здогадувалась, що вона сіяла, але зерно, про яке говорила, згадувала свого Бога, згадувала Ізраїль, це зерно виросло у серці Руфі. Ноємінь, вона навіть не думала, що з Руфи буде щось добре, бо ми знаємо, що вона сама просила, що вона повернулася до свого народу, коли вже вони йшли в Ізраїль, в Віфлеєм. Руф стала доброю землею для таких слабенького насіння Ноєміні, яка сіяла, навіть яка сказав, не знаючи того, вона сіяла, але Бог знав, що доброю землею виявилася Руф. І ці насінини виросли. Я недавно читав і бачив у Китаї, у окрузі внутрішня Монголія, проходять скачки на конях і на верблюдах. Це такий суровий край. І вони проходять, ці скачки, вони проходять зимою, там середня температура зимою досягає мінус 40 градусів морозу. І ось представте собі, що вони добираються туди на цих верблюдах, на цих конях і проводять там змагання. Но проблема в тому, що вони ці змагання посвячують язичницькому Богу. І ось вони спалюють там жертви, і потім для цього Бога і роблять скачки в мінус 40 градусів. Я,
коли прочитав і подивився цю історію, я подумав, а чим я готовий жертвувати заради моєї віри в Ісуса Христа? Якщо люди готові робити скачки при мінус 40 для язичницького Бога, то що я готовий зробити для свого царя царів, Господа Господствуючого, який подарив мені життя, на які я жертви готовий раді моєї віри у мого Бога? Що я подивився в цьому місці Слову Божому, а що взростило віру Руфі? Що стало тим добривом у її серці, яке взростило віру в її серці? Я хотів би сказати одне простеньке, але глибоке відкриття. Послух. Глибокий послух своїй свекрусі взростило віру в серці Руфі. Вона сказала, де твій Бог буде, там мій Бог. Де твій народ, там мій народ. Де ти помреш, там і я помру. Тому послух, простий послух для своєї свекруги, коли вже не було ні її чоловіка, ні свекра, коли не було родини, вона через свій послух отримала ще більшу віру, яку вона мала. Другий урок, який ми отримуємо із книги Руф, старайся мати більше відношень з людьми віри. Ще раз, старайся мати більше відношень з людьми віри. Все і всі, на що надіялася Ноямінь, воно загинуло. Все, на що розраховувала Ноямінь, воно зникло, його не стало. Осередком віри стала Руф. І коли вони повернулися в Віфлеєм, то Руф стала центром подій, вона стала центром історії і вона стала центром віри. І ось віра Руфі, вона воскресила життя Ноямінь. Віра Руфі, вона воскресила не тільки життя, а історію. Віра Руфі, вона стала творити чудеса. Тому я хотів би сьогодні сказати, служи для всіх людей, але старайся дружити з тими людьми, у кого є віра. Старайся проводити з ними час, щоби самому свою віру зрощувати через спілкування з людьми віри. Я пам'ятаю, я один раз віз в автомобілі одного Божого чоловіка. І знаєте, просто він сидів ззаді, ми їхали, і він запитує мене, а ти хочеш пророкувати? От представте собі, я їду на автомобілі, і він мене питає, а ти хочеш пророкувати? Я говорю, та я не проти. Він говорить, я зараз за тебе помолюся. Прямо зараз в автомобілі. Він ззаді на мене поклав руки, помолився. Я во ім'я Ісуса Христа благословляю, передаю дар пророцтва. А тепер говорить, пророкуй во ім'я Ісуса Христа. І знаєте, прямо там в автомобілі я став пророкувати. Це не була якась спеціальна бесіда, це не було якесь спеціальне служіння, це не було якесь помазане зібрання якихось великих помазаних людей. Просто поїздка в автомобілі. І віра цього Божого чоловіка, вона перейшла на мене. І буквально ця поїздка була всього півгодини. Півгодини до того я не мав дара пророцтва. Через півгодини я став пророкувати. Коли ти будеш спілкуватися з людьми віри, ти научишся молитися, ти научишся пророкувати, ти научишся покладати руки на хворих, ти навчишся проповідувати, ти навчишся служити, ти навчишся слухати голос Божий. І з людьми віри ти навчишся їхньої віри і навчишся жити вірою. Знаєш, сьогодні я хотів би сказати, що Руф, яка пішла за Ноямінню в Віфлеєм і стала осередком віри, щоб її віра взростила, вона покинула свій край, покинула все, що мала. І я хотів би сказати сьогодні для тебе, для того, щоб віра виросла, треба щось залишити. Треба щось залишити старе, треба залишити страхи, треба залишити сумніви, треба залишити якісь свої стереотипи, мислення, треба залишити все старе,
віра виростає на новому ґрунті. Тому залиши все старе. Якщо ти хочеш, щоб твоя віра виросла, залиши все старе, як залишила Руф все старе. І тому її віра виросла, і вона стала благословенною. Третій урок, який я хотів би взяти з книги Руф, головне наше багатство – це віра. Віра більша за гроші, віра більша за маєтки, більша за бізнес, віра навіть цінніша за нашу сім'ю. Віра приведе, тільки віра може привести нас і всіх наших рідних в небеса. Без віри у нас немає шансу на спасіння. Тільки написано в Біблії, той, хто вірує і хреститься, буде спасенний. Віра, де вона береться? Вона береться через Слово Боже. Але передається вона через людей віри. Хтось проповідує, ми набираємося віри, проповідує Слово Боже, хтось бесідує, хтось наставляє, хтось молиться, і віра приходить в серця наші, віра від Слова Божого. Віра від Слова Божого. Ви знаєте, мій батько, він не був багатим, він не був мільйонером, чи він не мав якихось маєтків, але в нього була дуже велика віра. Він, я недавно читав спогади, він сидів у київській тюрмі, їх водили на розстріл, їм не давали їсти по 3 дні, не давали не тільки їсти, не давали води, їх кожен день били. І сьогодні я думаю, ось мій батько мав велику віру. А як побачити його віру? Де його віра? Де його віра? Як побачити? Він не проповідував, він не був пастором, він не стояв за кафедрою. Де його віра? Я хотів би, щоб ви могли поглянути на мене. Я і є його віра. Я є віра мого батька. Я і мої брати, мої сестри, це є віра мого батька, який вірив, який стояв до кінця. Віру можна побачити. Віру можна побачити реально. До віри можна доторкнутися. Віру можна відчути. Сьогодні я є результатом віри моїх батьків. Я хотів би сказати собі, тобі, простеньке дуже відкриття. Ти можеш нічого не мати, але мати віру – ти багач. Ти можеш мати все, але без віри – ти бідняк. Людини, або я б сказав би, справжнє багатство людини оцінюється, наскільки велика в неї віра. Якщо у тебе сильна віра, то ця віра підніме твоїх дітей, ця віра принесе тобі зцілення, ця віра принесе спасіння, ця віра принесе благословіння, ця віра принесе перемогу, ця віра принесе Божу присутність у все твоє життя. І я буду робити висновки, і ще одне місце Слова Божого я хотів би прочитати, 2 Тимофія 4,7, написано про апостола Павла. Я звершив добрий подвиг, свій біг закінчив, віру зберіг. Ще одне відкриття хотів би сказати для кожного з нас. Одне з важливих задач, функцій, яка лежить на християнину, ми повинні зберегти і умножити нашу віру. Скільки я бачив людей, і коли вони починали служити Богу, в них була віра. А коли вони вже 10, 20, 30 років з Господом, у них не було віри ні на зцілення, ні на чудеса, ні на спасіння. То апостол Павло, він сказав, що його фінальним досягненням, найбільшим, останнім найбільшим досягненням було збереження його віри. Він зберіг віру. Вірою ми живемо, вірою творяться чудеса, вірою ми спасаємось. Ви знаєте, Руф через свою віру, вона стала праматір'ю Давида і увійшла в родослівну Ісуса Христа. Я
хочу звернутися до тебе сьогодні і сказати тобі, перш за все, бережи своє здоров'я, бережи своє служіння, бережи свою сім'ю, але найбільше оберігай і умножай свою віру. Віра – це є найцінніше багатство, бо написано, що до Бога не можна прийти другим якимсь способом, окрім віри. Віра – це ключ до Бога. Віра – це дорога до Бога. Віра – це дорога до благословінь. Це віра – це ключ і дорога до всіх чудес, до всіх дарів, які є в Слові Господньому. Я б сьогодні хотів би, щоб наша віра виросла. Я хотів би, щоб ми читали Слово Боже. Я хотів би, щоб ми слухали Божих людей, в яких є віра. Я хотів би, щоб ми дружили, спілкувалися з людьми, в яких є віра. Щоб наша віра виростала. І щоб все призначення, яке Бог дав, всі ті добрі пророцтва, які Бог говорив у наше життя, щоб вони збулися. А вони можуть збутися тільки через віру. І сьогодні моя молитва за те, щоб наша віра виросла. Сьогодні моя молитва за те, щоб наша віра стала живою. Сьогодні моя молитва за те, щоб наша віра стала реальною, практичною, щоб ми могли практикувати нашу віру, щоб ми побачили, не тільки знали про віру, щоб ми її могли відчути, щоб ми побачили плоди, результати віри. І віра сьогодні може творити величезні чудеса. Через, як я хотів би сказати, пророче слово, через твою віру спасуться всі твої рідні. Я хочу сказати тобі, через твою віру будуть ісцілятися хворі, ти получиш зцілення, і твої рідні, і ти, кому служиш, вони також отримають зцілення. Через віру Бог відкриє тобі нові знання. Через віру Бог може відкрити тобі новий бізнес. Через віру Бог покаже тобі, як правильно жити, як правильно бороти всі труднощі. Віра принесе перемогу. І ось перемога, яка перемогла весь світ. Це віра наша. Це віра ваша. Віра може принести перемогу у всіх сферах нашого життя. І сьогодні ми звернемось до родоначальника віри, до Ісуса Христа, за благословінням, за умноженням віри. Віра в Ісуса Христа, віра в зцілення, віра в Божі чудеса, віра в добру і благу волю Божу. Ми помолимось, щоб Бог дав нам цю віру, щоб Бог умножав нас цю віру, щоб Бог діяв через нашу віру і щоб ім'я Господнє було прославлене. Давайте ми піднімемося і звершимо нашу молитву. Небесний Отець, я молюсь сьогодні, щоб віра, яка є в Слові Твоєму, вона прийшла в наше серце. Я прошу Тебе, Господь, щоб Твоя віра, вона, зародившись, принесла великий плід у нашому серці, у нашому розумі, у наших ділах, у наших планах, у наших діях. Я молюся, Господь, хай ті, хто мене зараз слухають, хай вони отримають віру від Тебе через Твоє Слово, і хай, Господь, по вірі їхній, Господи, хто просить ісцілення, хай ісцілиться прямо зараз. Хто просить за спасіння, хай отримають спасіння ті, за кого вони моляться. Хто просить за вихід складних ситуацій, хай вони прямо зараз побачать вірою вихід. Господь, я прошу Тебе за тих, хто просить за своє майбутнє, за своє служіння, хто хоче побачити волю Твою, відкриєм вірою велику, благословенну Твою волю в їхньому життю. І хай віра творить чудеса. Господь, я прошу Тебе, відкрий очі сьогодні, щоб ми побачили те невидиме, побачили реально Його, побачили, як Ти твориш через нашу віру спасіння, благословіння і чудеса во ім'я Ісуса Христа. Я сьогодні благословляю
церкву, благословляю кожного, хто слухає. Хай віра в Господа Ісуса Христа через Слово Боже прямо зараз виростає в серце. І через віру хай Бог сьогодні, прямо зараз, зробить чудо в твоєму житті, про яке ти просиш, і щоб твоя віра стала реальністю. Я благословляю тебе во ім'я Ісуса Христа. Амінь.